Пам'ятаєте, ми розповідали вам про мінування декількох закладів, навчальних закладів у Черкаській області. І вже казали, що поліції вдалося затримати, розшукати і затримати мінера. Це псевдомінер насправді. Він не повідомлював про те, що 4 школи були замінованими. Виявляється, що це учень 9 класу однієї зі шкіл міста Сміла. І хлопець, коли його запитали, навіщо ж він так робив, пояснив, що повідомив про ці мінування, аби його школу просто перевели на дистанційне навчання. З опікунами підлітка, з його батьками зараз спілкується поліція. Ви ж розумієте, він неповнолітній, це 9 клас. Тож відповідальність на батьках. Що саме загрожує їм, про це зараз розповість адвокат Дарина Сидун. Вона з нами на прямому включенні. Дарин, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, ми знаємо, школяр повідомив, він псевдомінер, але відповідальність на батьках, що їм загрожує? Добрий день. Загалом актуальну інформацію спеціально передивилася перед ефіром і переконалася знову ж таки, що нічого в законодавстві не помінялося в кращу сторону. Я до того, що відповідальність максимальна, що загрожує батькам, це від 1700 гривень до 5100 гривень. Це адміністративна відповідальність, яка передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення. Тобто про неналежне виконання батьківських обов'язків, яке призвело до вчинення їхньою дитиною злочину. А саме наш псевдомінер не підлягає бути під слідством, не буде притягнутий до кримінальної відповідальності. Максимум, чим тут можна обійтися, це профілактичні бесіди і тому подібне. Тобто рекомендаційного характеру заходи не більше, на жаль. Да, ну і в кут не поставиш. Дякуємо вам, дякуємо. З нами на зв'язку була адвокат Дарина Сидун. Як каже наша Руслана, коли хтось себе погано поводить, а по попі не пробували. От думаю, тут оцей спосіб був би найкращий. Да, але ми просто нагадаємо, що правоохоронним органам все ж таки вдалося знайти псевдомінера, через якого зупинили свою діяльність 4 школи на Черкащині. І це учень 9 класу. І зараз вся відповідальність за його дії лежить на його батьках. А так, щоб просто ви розуміли, тільки сьогодні надійшли повідомлення про замінування усіх шкіл у Харкові та в Вінниці. На початку року це вже понад 200 разів поліції повідомляли про такі замінування навчальних закладів. Ну і через це, ви ж розумієте, школи переходять на дистанційку. Тобто страждають усі.